Масовий спорт поступово виходить з карантину. З 1 червня в Одесі запрацювали всі спортивні школи. Тренування відбуваються з дотриманням правил гігієни. Кажуть, в обласному спортивному управлінні дозволено вже проводити змагання, але за умови, що кількість присутніх сягатиме до 50 осіб. З 1 червня ми почали в школах тренувальний процес, і останній лист, який був головного санітарного лікаря України від 6 червня, де було прописано, що ми вже можемо тренуватися не лише діти до 12 років, лише без першого року навчання груп начальної підготовки, всі інші діти вже в школах можуть почати тренуватися. Ну і вже починається перше змагання, вже наша Одеська обласна федерація футболу готується до перших змагань, вже провели десь якісь підготовчі інші федерації, ну такі вже починається таке жваве приступ. Ми ходимо і готуємося вже спільно до змагань. А от що стосується міжнародних змагань, поки що прогнозувати щось доволі складно. Усі відбіркові етапи на Олімпіаду в Токіо заплановані на наступний рік. Щодо чемпіонатів світу та Європи очікується інформація, але в кожному виді спорту ситуація різна. Всі федерації зараз поставили первоочередную задачу – это подготовка к Олимпийским играм, несмотря ни на что, вот как оно было есть. Олимпийские игры состоятся в следующем году и будут называться Олимпийские игры 2020. То есть в 2021 году они будут называться все-таки Олимпийские игры Токио 2020. Поэтому все силы на подготовку наших олимпийцев.